Андрію, який настрій в команді перед майбутнім протистоянням, яка атмосфера в колективі? Трошки, напевно, розчарувались після матча з Хустом, але все-таки, чи відновились морально і фізично? Ну, звичайно, тренування не проходять без прогресу. Після матчу було трішки важко відновитись, тому що забрали у нас перемогу, 3 очки вдома, потрібно брати кожен домашній матч. Ну, в команді позитивний настрій. Тренуємось, хочемо набрати максимальних сил, якби відновлення, щоб взяти наступні 3 очки в середу. Як воно взагалі тренуватися з цими хлопцями, перебувати в команді вже другої ліги, в професійному футбольному клубі, чи підказують? Ну, звичайно, хлопці тут максимально опитні. Якби після любительського футболу було важко тренуватися з професіоналами. Але хлопці прийняли в команду добре, допомагають, підказують, коли треба. Наскільки тут тутешні вболівальники, можливо, там друзі, знайомі цікавляться успіхами команди і тренуваннями, виступами? Вся новоградська громада максимально цікавиться футболом, всім це потрібно, да, і хлопці наші воїни, які зараз воюють проти агресора, теж дзвонять, цікавляться, всім цікаво. Ну, всі підтримують, всім подобається, всі дивляться. Якщо б ще можна було б приходити на матчі, то, я думаю, весь стадіон був би заповнений. Ну, в тебе ще немає дебюту за основну команду, хоча ти вже виходив, понюхав цього пороху в матчі проти такої команди, як Полісся, яка зараз, можна сказати, розриває всіх в першій лізі. Наскільки були враження від того поєдинку в тебе і наскільки хочеться дебютувати за команду в другій лізі? Ну, звичайно, грати на такому рівні – це максимально важко, особливо коли ще, ну, я не сказати так, щоб опитний, але максимально важко. І, ну, хочеться, звичайно, хочеться за свою рідну команду дебютувати на професійному рівні. Ну, сподіваюся, на ближайшому майбутнє це відбудеться.